Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. Західнет новини на цю годину у викладі наших репортерів. Я Віталій Кубліков. Вітаю вас. Сувеніри замість доларів. Двоє клієнтів банку стверджують, що їхні гроші зникли у комірках зберігання. Підміну грошей клієнти начебто виявили у відділенні, що на вулиці Чорновола, 99. Дві швидкі для Львова. Обласна влада закупила нові машини медичної допомоги. Спершу машини швидкої допомоги зареєструють, і вже за два тижні вони їздитимуть на виклики. Місто яскравих будинків. У Львові створюють відразу кілька нових муралів. До кінця листопада у місті з'явиться ще два нових стінописи. Разом їх буде 6. Міська рада почала юридичний процес визначення нових тарифів на проїзд в автобусах. Від 14 листопада управління транспорту оголосило початок консультації з громадськістю. Пропозиції щодо того, скільки мають платити пасажири львівських маршруток, управління транспорту приймає впродовж тижня. Їх можна подати через ЦНАПи або інтернет-сайт міської ради. В оприлюдненому проєкті рішення тариф ще не визначений, однак в пояснювальній записці вказані розрахунки вартості однієї поїздки, зроблені перевізниками від 6 до 7 гривень. Після того, як управління транспорту визначить новий тариф, його має погодити Антимонопольний комітет України, а остаточно затвердити виконком міської ради. Замість справжніх грошей – фальшиві. Двоє клієнтів банку звернулися до поліції. Твердять, віддали чималі суми у сейфові скриньки, а згодом замість справжніх доларів виявили у своїх сейфах сувенірні купюри. Випадки трапилися у четвер та п'ятницю. Поліція відкрила справу про крадіжку. Тим часом у банку категорично заперечують, що гроші могли зникнути. Про те, що до поліції звернулися клієнти, які виявили у комірках несправжні гроші, на своєму фейсбуці повідомив працівник Нацполіції Ігор Зінкевич. За його словами, скаржились люди анонімно і спілкуватись з журналістами не захотіли. У правах з банку, що на проспекті Чорновола у Львові, вже два мої знайомі, які є клієнтами банку і прийшли забрати свої гроші з комірок для зберігання цінностей, замість доларів знайшли там підробні купюри із написом «Сувенір». В офісі київського Правексбанку про інцидент, що трапився у львівському відділенні, знають. Проте переконують, до крадіжки грошей працівники не можуть бути причетними в принципі. Банк несе відповідальність за цілісність, але не за її зміст. Зовнішня скринька і зміст – це різні речі. І у працівників банку відділення немає доступу до індивідуальної скриньки в односторонньому порядку. В інших банках підтверджують, за правилами доступ до скриньки має лише клієнт, який перед тим уклав із банком угоду, показав свої документи та оплатив послугу. Що ж там зберігається, працівник банку навіть не знає. Його функція зводиться до того, щоб відкрити свою частину. Тоді клієнт відкриває ключем свою частину, бере ту скриньку, яка закрита, і переходить поруч в кімнату для клієнтів. Кімната для клієнта не має засобів відеоспостереження. Туди заходити працівнику банку суворо заборонено. Що ж насправді сталося у Правексбанку, тепер з'ясовує поліція Львівщини. В обох випадках було відкриті кримінальні провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Наразі правоохоронці проводять слідчі заходи, встановлюються обставини події. Тому, хто виявиться причетний до крадіжки, загрожує позбавлення волі на 12 років. Юлія Давда, Юрій Олійник, Західнет новини. Дорога випробувань крізь усе життя. У Львові попрощалися із Ларисою Крушельницькою. На долю її родини випали сталінські репресії, багаторічні скитання та все ж національне визнання. Дідусь Крушельницької був міністром освіти УНР, розстріляний разом із Лесем Курбасом. Батька теж знущали радянські каральні органи. Після цього дівчинку ледь врятували та таки вивезли до Львова. Видатну вчену, археологиню, багатолітню керівницю бібліотеки імені Стефаника в останню путь проводили декілька сотень людей, творча та наукова інтелігенція міста. За упокійний молебень відправили в храмі Пресвятої Трійці, поховали Ларису Крушельницьку у родинному гробівці на Личаківському кладовищі.
Планів багато, учнів багато і настанов багато. Настанов, що ще треба зробити, що ще треба дослідити. То в неї було найважніше. Вона передавала то своїм учням, що ще потрібно, то, що вона ще не встигла, то, щоб зробили для користі України, для слави України, для науки України. Замінили зламане дерево. У центрі Львова висадили нову кулясту акацію замість тієї, яку на днях зламали хулігани. Вартість нового саджанця – понад 3 тисячі гривень. Озеленили площу катедральну ще влітку за ініціативою Інституту просторового розвитку. Там висадили 10 кулястих акацій у спеціальних дерев'яних контейнерах. Одну з них у ніч на неділю зламали двоє зловмисників. Правопорушення зафіксували камери відеоспостереження муніципальної варти. Галицька райадміністрація вже звернулася до правоохоронців. Є ж, в принципі, запис на відеокамері. Тут камера відеонагляду, на якому видно, як це все відбувалося, що тут якраз бійка була десь там ввечері чи вночі, з суботи на неділю, наскільки я розумію. Ось, і там от після того, видно, хтось собі вирішив свою там злобу вимістити на дереві. Гігантські 10-метрові барвисті твори мистецтва з'являться на стінах Львова, адже у місті триває перший фестиваль стріт-арту «Львів Wall King». А це означає, що старі сірі стіни будинків стануть полотном для кольорових філософських роздумів молодих авторів. До кінця листопада муралів з'явиться 6, а то і більше. Я зараз хотів би синім робити, якщо чесно. Ну, 6. Ну і дуже-дуже мало чорного, на жаль. Дефіцит? Ні, просто тут якби не дають, ну якби це все-таки публічний простір, і чорний багато використовувати, ну не бажано, тому що людей чорний – це вже відразу якийсь негатив, сумбур. Для мене чорний навпаки – це якийсь колір космосу такого, ну глибини. Це Жовківська. Сергій працює над муралом на важливу зараз для себе тему. Свій стінопис назвав «30 метрів над рівнем моря». Це буде його ж невпізнаваний автопортрет, але в улюблених синіх кросівках. Про 30 вже прожитих років життя. І кожен рік це якби один метр над рівнем моря, наскільки ти суб'єктивізуєш, наскільки ти дивишся на всі якісь речі своєї призми особистої, дуже якби замкнуто, і замість того, щоб починати все розуміти, ти навпаки більш себе замикаєшся і менше все розумієш. Ну, тим паче, споглядаючи на батьків, на знайомих, на старших, ти розумієш, боїшся далі, що буде. Зобразив себе спортсменом, який прагне перемоги, але водночас, наче питає перехожих, куди біжите. Гроші, слава – це лише порох. Бігун, пригун в довжину з Олімпійських ігор, мірило Олімпійських ігор в довжину стрибків. Потім є космічні різні тіла, які я взяв з фізичних різних підручників. Знизу ще має бути лінія, така сітка гравітаційна. І якби в загальному теж робота якби говорить про соціальну гравітацію. Тобто це якби ну, такий жарт мій, соціальна гравітація, звичайно, в лапках. Про умови гри в соціумі, які вони задані, в яких ти маєш підтримуватись. Від вересня і до кінця листопада у місті з'явиться 6 нових муралів. Від 6 авторів, що родом з Дрогобича, Моршина, Франківська, Тернополя. Це триває перший фестиваль вуличного мистецтва «Львів Wall King», тобто «Львів – король стіни». Ще навесні художники виграли конкурс соціально-культурних проєктів від міської ради «Зробимо Львів кращим», отримавши 65 тисяч гривень. Такий стержень цього фестивалю – це створення туристичного маршруту на Підзамч. Чому там? Тому що наразі там найбільша концентрація вуличного мистецтва у Львові. Можна пройтися погуляти, дізнатися інформацію, познайомитися з авторами, які їх робили, і взагалі з концепцією вуличного мистецтва. Розроблять і путівник про об'єкти, а також програму для туристичного чат-бота, завдяки якому можна буде познайомитися з понад півсотнею творами вуличного мистецтва Львова. Оксана Синишна, Володимир Квітковський, Західнет новини. Наш антирейтинг львівських паркулів і безвідповідальних пішоходів. До вашої уваги у найближчі хвилини. Пильнуйте своїх героїв і додавайте нових. Проект «RagLife» продовжує випуск. У мене ж на цю годину все. За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин на порталі «Західнет» та мобільному додатку. Щасти! Два павліна на дорозі здибались. В кого ж хвіст пишніший? Чогось не поділили з самого ранку. І приватна багнюка на Володимира Великого. В'їзд тільки для своїх. А тут нічого особливого, хіба проїзд на червоне світло і не більше.
Проспект Чорновола – ікона стилю. Краси. Може, хто себе впізнає? Велосипедисти, вчимо ПДР, допоки водії не почали втлумачувати попунктово на дорозі. Мають мешканці цього будинку гарного сусіда, а в сусіда є машина, а от ганку у них всіх тепер нема. Виїзд з двору на Франка зовсім трішечки перегородив. І коли готовий на все, аби тільки потрапити у Рагулаєв. Автохамство в Кубі. Виїзд на зустрічну, як добрий день. І чим тільки думають водії при таких обгонах, точно не головою. Заклаксонив дурня, а чи дійшло? Як собі їхав, так і став посеред дороги. На 5 хвилин, тож не рахується. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook RegLife. Ви знімаєте, ми показуємо. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290-49-49. Veliit.com.ua. Про те, що до поліції звернулися клієнти, які виявили у комірках несправжні гроші, на своєму фейсбуці повідомив працівник Нацполіції Ігор Зінкевич. За його словами, скаржились люди анонімно і спілкуватись з журналістами не захотіли. У правах з банку, що на проспекті Чорновола у Львові, вже два мої знайомі, які є клієнтами банку і прийшли забрати свої гроші з комірок для зберігання цінностей, замість доларів знайшли там підробні купюри із написом «Сувенір». В офісі київського Правексбанку про інцидент, що трапився у львівському відділенні, знають. Проте переконують, до крадіжки грошей працівники не можуть бути причетними в принципі. Банк несе відповідальність за цілісність, але не за її зміст. Зовнішня скринька і зміст – це різні речі. І у працівників банку відділення немає доступу до індивідуальної скриньки в односторонньому порядку. В інших банках підтверджують, за правилами доступ до скриньки має лише клієнт, який перед тим уклав із банком угоду, показав свої документи та оплатив послугу. Що ж там зберігається, працівник банку навіть не знає. Його функція зводиться до того, щоб відкрити свою частину. Тоді клієнт відкриває ключем свою частину, бере ту скриньку, яка закрита, і переходить поруч в кімнату для клієнтів. Кімната для клієнта не має засобів відеоспостереження. Туди заходити працівнику банку суворо заборонено. Що ж насправді сталося у правах з банку, тепер з'ясовує поліція Львівщини. В обох випадках було відкриті кримінальні провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Наразі правоохоронці проводять слідчі заходи, встановлюються обставини події. Тому, хто виявиться причетний до крадіжки, загрожує позбавлення волі на 12 років. Юлія Давда, Юрій Олійник, Західнет новини. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Через війну вони втратили свої домівки, але не позбулися віри у добре майбутнє. Вперше в Україні поставили виставу за текстами підлітків-переселенців. Автори, вони ж актори, вони ж переселенці готуються до виступу у Львові. Такий проект започаткували 2 роки тому українські та німецькі організації, громадські і державні, спільно із волонтерами. Підлітки-переселенці писали есе, свої емоції від пережитого. Найкращі історії опублікували, а їхніх авторів повезли у Німеччину. Там вперше показали виставу «Я – це інший ти». Все це робилося заради соціального зцілення, тому що ті дітки живуть поруч з нами. І щодня, тобто війна не закінчилася. І ті проблеми, з якими вони стикаються, вони є дуже важливі і дуже серйозні. Ми маємо дати їм підтримку, любов нашу і безумовне прийняття. Одна справа, коли на сцені актори і вони грають ролі за чужими текстами. Зовсім інші відчуття, коли це реальна людина із власними переживаннями. Це важко зрозуміти, як людина в цей момент може змінити все своє життя. Хтось розповідає відчужено, хтось із сльозами, переживаючи це заново. Но в моїх силах підняти і жити далі. І сквозь сльози, боль, улыбатися, підтримувати, взяти крилля. Я не знаю, що буде далі, але я знаю одно. Наступить день і мирне сонце –
вновь осіяє Донбас. Всі історії будувалися таким чином, що вони взаємодоповнюються і взаємоперегукуються. І відбувався такий контраст, ніби зараз ми слухаємо історію таку сумну, де біль, переживання, і слідом іде позитивна історія. Марія Омельченко покинула рідний Донецьк влітку 2015-го. Тепер вона харків'янка. Її історія, попри усі жахи війни, таки стала позитивною. Головним спасінням для мене стали друзі. Тобто мені було дуже складно в Донецьку, в Києві вже, коли я приїхала, бо я була зовсім сама, мені було 14 років, я жила одна, і дуже багато змін відбулося в житті. Але буквально через півроку я знайшла найкращих людей в своєму житті, і це мені дуже допомогло. Чиясь історія вигадана, як от у Костянтина Танцюри. Він її написав після спілкування із переселенцями. Я хотів би, щоб це справило якесь враження. Нехай там в мене не надто позитивна історія, звісно, так. Але кожен досвід він має бути. Навіть негативний, він має до чогось призводити. Виставу «Я – це інший ти» після Львова покажуть в Одесі та Дніпрі. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Вітаю! На завершення випуску наша команда підготувала вам найцікавіші новини львівського спорту. Перемоги на вістрі зброї. Українська паралімпійська збірна дартаньянів повернулася із чемпіонату світу із фехтування на візках. З Італії синьо-жовті привезли 9 нагород. У майже половини досягнень львівський почерк. Дві золоті відзнаки виборола наша землячка Наталя Морквич. Це її перші медалі такого гатунку на світовому форумі. Фехтувальник із Буська Антон Дацько здобув срібло в особистій першості на рапірі. А у командів Дацька та Андрія Демчука – бронзові нагороди. У загальному заліку на чемпіонаті світу Україна посіла третє місце, пропустивши вперед Росію та Італію. Кожні змагання проживає як нове якесь життя, як маленьку історію. Тому кожен раз мені хочеться все більше, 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 щоб піднімався наш прапор, щоб грав гімн України, щоб гучніше ми могли співати. У вересні місяці десь або цей має бути чемпіонат Європи, на якому стартує на Паралімпійські ігри в Токіо. Тому треба максимально якось згуртуватися і підійти до цих стартів якнайкраще. Хороші новини привезла і львівська фехтувальниця Ксенія Пантелєєва. На етапі Кубка світу у Китаї вихованка університету фізкультури посіла 6-те місце, що стало найкращим результатом у її кар'єрі. Львівська шпажистка зупинилася за крок від п'єдесталу пошани, мінімально поступившись майбутній володарці бронзи польці Магдалені Пекарській. Ще дві представниці Львова Анфіса Почкалова і Юлія Свистіль вибули з боротьби в 1/32 турніру. У командній першості українська збірна зупинилася на 7-й сходинці, як і на попередньому етапі Кубка світу. Життя у Русі. Кілька десятків активних львів'ян об'єдналися в ініціативу «Run Day». І тепер щотижня, незалежно від погоди, збираються у Стрийському парку, аби побігати, дати один одному корисні поради і просто поспілкуватися. Таким чином готуються до спортивних викликів. Бігова культура об'єднує сотні тисяч атлетів на різних континентах. Вони долають десятки кілометрів у Бостоні, Парижі чи Нью-Йорку на марафонах, які стають дедалі популярнішими. Останні кілька років півмарафонить і Львів. Однак, аби бути готовим до такого випробування, треба регулярно тренуватись. Так і виникають ініціативи на зразок «Run Day». Дехто тренується всією сім'єю. Можна як-то освіжитися. Здоровішим стати. Да. Скажи, перестав болеть після бігу, да? Да, кстати. Да. Да. Біг очень положительно влияє на здоров'я, особливо в Львові з таким кліматом. Всім советую.
Перед тим, як здолати дистанцію, атлети добряче розминаються. Спорт збирає у парку людей незалежно від віку і вмінь. Чи бігають вони із швидкістю вітру, чи лише роблять перші кроки у цьому занятті. Приходять сюди із інших видів спорту. Тому що в біг – це такий вид спорту, в якому працюють всі м'язи, і мені здається, він якраз є тим ідеальним способом розігріву і підготовки до подальших частин тренувань. Рандеївці долають 5-кілометровий відрізок. Кажуть, це оптимальна дистанція, з якою можуть впоратись навіть новачки. Бо люди, які не займаються спортом, для них цифра 5 кілометрів зі школи – це дуже, дуже велика цифра. І от хлопчик, я не знаю, йому років 7, він бігає з нами вже раз четвертий. Є ще інша учасниця, яка має 3 дітей, 4. І вона приводить свою старшу доньку, вона теж бігає з нами. Такі групи ентузіастів тренуються у 6 містах України та у Словенській Любляні. На усіх локаціях набігали вже майже 20 тисяч кілометрів. Сьогодні я пробігла часом 26 хвилин. Я сподіваюся, що я буду краще. Коли починала, час був набагато повільніший. Я думаю, десь орієнтовно 31 хвилинка. Найкращий результат серед чоловіків зараз 16 хвилин 18 секунд. Серед жінок трохи більше – 19 хвилин 19 секунд. Арсен Данилюк, Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Західнет новини. На цьому у мене все. Дивіться ще прогноз погоди і завжди будьте у тонусі. На все добре. Парк Тауер – будинок бізнес-класу європейського рівня. Комфортний, безпечний, інноваційний. Парк Тауер – найкраще місце для життя на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. 3i називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Успішні квартири у Львові. Екодім Намечникова. Безпечно, комфортно, зручний район з паркінгом. Вдалий вибір. Екодім 247 0007.